Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 7 липня орієнтовно склали. Особового складу близько 36 тисяч 650 осіб ліквідовано. Танків 1602 бойових броньованих машин 3797 артилерійських систем 815, РСЗВ 247, засоби ППО 107, літаків 217, гелікоптерів 187. Автомобільної техніки та автоцистерн 2665, кораблі та катери 15. БПЛА оперативно-тактичного рівня 667, крилаті ракети 155, спеціальна техніка 66. А найбільших втрат противник зазнав на Авдіївському та Бахмутському напрямку. Дані уточнюються: віримо в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!